Но мы все, конечно, физически не были, хотя люди многие пришли, десятки, там сотни людей пришло, ты писал, на суд, позорнейший для современной Украины суд, когда, по сути дела, судят Стуса, героя и жертвенника, человека, которого, ну, я даже не буду тут и в эпитетах упражняться, да, и кто судит? Медведчук с его адвокатом. Вот понятно, что суд, коротко я скажу, перенесли на 14 августа, если мне память не изменяет, да, Вахтанг? Но о чем там, на чем основывается вот это нападение Медведчука через его адвокатов, понятно, что его самого не было, на тебя и на твою книгу про жизнь и смерть Василя Стуса? Медведчук нападає на Україну. Тобто книжка – це є лише один з приводів це зробити. Формально знайдено в книжці на 700 сторінок 9 пунктів, 9 тез, які, на думку адвоката Медведчука, бо ми самого Медведчука не чуємо, він боїться прийти в зал суду, я сьогодні приходив, чекав на нього, ну, його не було. І знайшли 9 пунктів, в яких начебто є неправда, яка зачіпає його честь і гідність. І, відповідно, процес іде навколо того, щоб визнати ці факти неправдивими, а, відповідно, визнавши їх неправдивими, заборонити книгу для розповсюдження в будь-який спосіб на будь-якій території. Це, взагалі, шедевр Оруела в 21 столітті. Будь-яка територія. Це фантастика. Ну, включає другі планети Сонячної системи, видимо. Абсолютно. Абсолютно. Треба буде попросити Ілона Маска, щоб він взяв один том і відправив хоч на Марс. Може, там без Медведчука буде. Ну, і як ти думаєш, як чим це все закінчиться, твій прогноз, не знаєш? Ну, в стратегічній перспективі я оптиміст. Це буде добре. Україна буде, а Медведчука не буде. Але в тактичному сенсі, ну, ми не знаємо, яким буде рішення суду першої інстанції. Ми реально цього не розуміємо. Адвокати, які представляють мене і видавництво «Вівати», друкарню «Юнісофт», працюють в поті чола, дуже переконливі. Існує відеозапис цього суду, цього засідання попередніх. Можна побачити, наскільки вони конструктивні, на відміну від агресивного і по-хамськи налаштованого екстреміста адвоката Медведчука. Фактично, можна сказати, що ми пробуємо переконати суддю зважити на те, що є речі, які суд взагалі не має розглядати.